Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаю вас, шановні слухачі. Ви слухаєте Українське радіо Миколаїв на хвилях 92 FM у Миколаєві та 105.9 у Первомайську. За операторським пультом працює для вас Наталія Квашенко. Перед мікрофоном з вами працює сьогодні Світлана Вовк. 33-й день війни, відколи Росія напала на нашу країну Україну. І також сьогодні 28 березня на календарі і 78-ма річниця визволення міста Миколаєва від фашистських загарбників. Сьогодні понеділок, і сьогодні в ефірі ми будемо говорити про культурний фронт, а саме життя театрів у час війни. Сьогодні до нашої студії завітав директор художній керівник Миколаївського академічного художнього, вже не російського, але про це трохи пізніше, драматичного театру, заслужений діяч мистецтв України Артем Свистун. Пане Артеме, вітаю в нашій студії. Вітаю. Дякую, що в такий час знайшли якраз можливість завітати до нас сьогодні на ефір Українське радіо Миколаїв. Пане Артеме, скажіть, будь ласка, нашим слухачам, як ви дізналися про те, що розпочалася війна? Думаю, що як кожен, хто не вірив, що таке може бути в 21-му сторіччі. Але я хочу сказати, що дійсно це трагедія для нашої країни. І давайте казати, що це війна. Розпочалась війна агресії Російської Федерації. І саме 24 лютого, коли ми всі прокинулись вранці, ми зрозуміли, що відбулася жахлива подія для нашої країни. І ми вже раніше підіймали питання щодо зміни в статуту нашого закладу, саме в назві прибрати слово «російський театр», тому що ми позиціонуємо себе як український театр, театр, який продуктує дуже патріотичний такий рівень нашої виконавської майстерності, рівень нашого театру. І саме ми вирішили звернутися до колективу вже третій раз. Ми зверталися в 17-му, 18-му, 20-му роках, але звернулися і до обласної ради. Я думаю, що це юридичне ще питання, яке повинні вирішити наші депутати, але жодного депутата не повинно виникнути питання щодо прибрати слово «російський театр». З перших днів наш колектив саме відгукнувся, хлопці пішли до тероборони, до Збройних сил України. Наші дівчата пішли в волонтерський рух, і з перших днів ми зробили, перепрофілювали самодіяльність нашого колективу, тому що колектив пішов на простої театри, як професійні прокати, вистави, постанови припинили зараз, і йде все на перемогу нашої держави, і ми зробили пошив, починали з прапорів, потім дощовики, потім бафи, потім балаклави. Зараз теж ми звертаємось до всіх наших мешканців і гостей, що якщо у кого є тканина жовто-блакитна, ми просимо вас до прохідної театру занести, тому що потреба є навіть негайно в нашому часі. Але я хочу подякувати всім. Подякувати нашим партнерам, театрам з Болгарії, Габрово, які прийняли наших матусь, які евакуювалися з нашими діточками театру. Вони зараз знаходяться в Болгарії. Це більшість нашої колективу, жінок, матусь з діточками. Зараз буде фестиваль, де ми теж будемо підтримувати. Це театри з Грузії, які під час фестивалю Homo Ludens ми зробили творчий меморандум. Вони зараз показують вистави, збір коштів буде направлений на рахунок театру для допомоги сімей, які постраждали внаслідок військових дій, агресії Російської Федерації. І я думаю, що це вся країна столкнулася, всі театри столкнулися перепрофілювання. Вчора був такий день, Міжнародний день театру, але третій рік поспіль ми не святкуємо його, а кажемо, що театри зараз – це центри волонтерського руху, театри України – це зараз прихисток людей, які втратили житло. На жаль, є такі прикрі події, які відбулися в Маріуполі, і ми сумуємо, тому що ми знаємо цей колектив, знаємо людей, постійно знаходимося на зв'язку.
Але ми більше дослуховуємося до інших країн, ми звертаємося на телебачення різних країн і звертаємося... Ви розповідаєте про ситуацію, так, яка так, в Миколаєві. Дійсно, яка в Миколаєві, яка відбувається, що це дуже ганебно в нашому часі, і ми звертаємося до їх з проханням закрити небо, щоб вони ми не прятались по бомбосховищах, тому що зараз це дуже-дуже складно. Коли маленькі діточки, коли гинуть діти, це... недопустимо в цивілізованих країнах, і тому театр зараз, як кажуть, музи мовчать, але музи підтримують людей. Я розумію, що перемога буде обов'язково за Україною, і коли завершаться військові події, театри широ розчинять свої двері щодо духовного збереження людей, але ми все розуміємо, що той театр, який був, вже його не буде. Буде інший, іншої країни, незалежної країни, нашої країни Україна. Ось ви зазначили про те, що евакуювалися так якраз люди, ну переважно жінки з дітками, так, до інших країн, де є театр, з якими вже ви співпрацюєте, можливо, навіть не перший рік. Чи самі вони запропонували ось забрати жінок? Ну, я хочу сказати, кожен театр звернувся, яка потрібна допомога, фінансова допомога. І ми вирішили, більше багато часу пішло, щоб сказати жіночкам, що потрібно виїхати з дітьми, тому що зараз дуже складна ситуація. Вони кажуть, ми будемо з чоловіками, ми будемо підтримувати. Але я вдячен Петро Петков, Габровський театр, вони повністю взяли забезпечення, у них харчування, проживання, навіть речі, які культурна програма. Так, вони сказали, давайте приїздіть, приїхали із Миколаєва, з Маріуполя, з Одеси. Болгарська община дуже така, у нас потужна в місті Миколаєві, яка підтримує. Я думаю, що це перевірка на дружність, на стосунки, які не на папері, але в дії. І от такий меморандум між нашими театрами, де зараз 8 матусь з діточками знаходиться під повним контролем, під мирним небом Болгарії, вони достуковуються до засобів масової інформації щодо позиції, яка є в Україні, через що прийшлось виїхати з міста, виїхати з країни, коли відбувається ракетний обстріл. І це такий жіночий тил наших матусь, які готують нові творчі проекти, які будуть після завершення військових подій. Я думаю, що про це ми теж трошки поспілкуємось, виділимо на це час. Так, і ось так, дуже багато і миколаївців, українців, і насправді українців, які повиїжджали вже давно, так, не під час війни, а вже давно за кордон, всі просили закрити небо. Так, і це насправді зрозуміло, це було б ідеально, але все ж таки не треба забувати про те, скільки ми підтримки отримуємо щодня, і це не тільки на словах, так, і гуманітарна допомога, десь зброя, тобто все ж таки ми тут маємо бути вдячними. І про прапори так само ми ще пізніше поспілкуємося, а зараз керівниця літературно-драматургічної частини Миколаївського академічного обласного театру «Ляльок» Олена Антонова розповіла, коли вони зрозуміли про те, що йде війна, чи зрозуміли взагалі, і як зараз театр живе? Зрозуміли ми це, як і всі мешканці міста 24-го зранку, 5-го ранку, коли пролунали вибухи. Звісно, всі зразу ж були на зв'язочку, бо в нас є група і адміністрація театру, і творчий склад, є в вайбері групи, був зв'язок зі всіма. Пролунала інформація від керівництва театру, що ніхто з будинку нікуди не виходить, всі лишаємось вдома до, ну, до якоїсь наступної інформації. І, власне, з 24-го лютого ми у театрі працюють щодня лише директор Вікторія Петрівна Терещенко, наша охорона, це чергові наші, бухгалтер, спеціаліст відділу кадрів, енергетик, електрик, заступник директора і завгосп. Всі інші, весь колектив зараз працює дистанційною робота в нас, і всі з 1 березня працівники переведено на 2/3 окладу, на простой, і ми, якщо і з'являємося у театрі, то це так,
працює творчий склад, актори, от вони записують відео, патріотичні якісь ролики, звернення до маленьких глядачів, для дорослих. Тобто домовилися з оператором, з звукорежисером на якусь певну годину. Нема, не лунають вибухи, нема сирени, вони приїжджають, записали година-дві і тікають по домівках по своїх. Ми в березні записували, наші актори викладали у Фейсбуці на сторінки театру різні відеоролики для маленьких глядачів, щоб, ну, хоч трошки відволікти їх від цих жахів війни. Це були і майстер-класи, і аудіоказки, і якісь корисні поради батькам, для чого нам потрібні, наприклад, там скоромовки, чистомовки, мова дитини. І, ну, наприклад, такі відеоролики роблять наші актори. Зараз ми вже почали робити певний такий фонд, набирати патріотичних відеозвернень, відеороликів для маленьких глядачів, від теми «Від український віночок» до українських казок, від українських гуморесок до співання веснянок, колискових, гімну з маленькими глядачами. Тобто вже у квітні у нас будуть більш такі патріотичні ролики для маленьких глядачів наших. Керівник театру зараз Вікторія Петрівна, вона веде перемовини вже другий тиждень з керівництвом області і управління культури щодо можливості проведення якихось, можливо, вистав, можливо, програм, можливо, патріотичних для переселенців з сіл нашої області, які приїхали до Миколаєва з дітками. Можливо, у лікарнях міста, можливо, військових частинах. Тобто йдуть зараз перемовини, наскільки це зараз, ну, можливо в наших реаліях. На сьогоднішній день в колективі театру всі лишаються тримати, так би кажемо, культурний фронт. Немає в мене інформації, що хтось з працівників зараз у теробороні чи у лавах ЗСУ. Напевно, ні. А щодо волонтерства, то дівчата, дехто із акторів, із бутафорського цеху, ну це вже така особиста їх справа. Вони допомагають їй готувати їжу, хто десь знаходиться, десь хтось у Тернівці, хтось у Лісках. Ну, отак от особисто, хто чи може, вони писали, щоб вони знаходяться, там щось шиють, там щось готують, так. Але це особисто, чисто їх ініціатива, їх волонтерська така діяльність окрема. Ми з сьогоднішнім святом, з Днем визволення, і також сподіваємось на перемогу якнайшвидше. Так, насправді ми пам'ятаємо і знаємо про те, що, на жаль, повністю Миколаївщина ще не звільнена від цих орків. Сподіваємося, що все ж таки вся країна скоро буде звільнена. Ну, дуже хочеться в це вірити, так? І насправді, спілкуючись з нашими дівчатами, я бачу, що вони дуже в це вірять, оскільки вони там готують, розповідають, що вони брали з собою, коли виїжджали там з дому, наприклад, до сусідів. Сідніх сіл там чи до своїх батьків. Деякі з них просто взяли фотографію свого чоловіка, своєї дитини і сукню, яку вони будуть потім вдягати на перемогу. Тобто ось такий настрій. А пане Артема, пані Олена зазначила, що можливо ось з квітня вони там домовляються, що будуть відкривати свої двері. А на вашу думку, наскільки ось зараз це буде актуально? Я думаю, що дійсно це дуже небезпечно під час обстрілів, тому що необхідно мати відповідне бомбосховище, щоб глядачі, які прийдуть на виставу, щоб не, вони не потрапили до, під обстріли. Але я думаю, що психологічна напруга є, тому що більше місяця зараз люди знаходяться в дуже такому складному психологічному стані, а театр – це такий храм мистецтва душі і дає якусь певну таку перемогу катарсису людської душі. Але я хочу сказати, підтримка діточок, тому що дійсно багато дітей, які залишились в місті Миколаєві, потребують саме такої відволіктись від подій, але це потрібно, щоб відбувалося в безпечному місці, щоб жодна людина не постраждала. От навіть можу привести приклад, Івано-Франківськ, вчора в День театру вони показували в бомбосховищі свого театру у 16-й годині виставу «Енеїда». Це дійсно потреба часу, але
Я думаю, після завершення, коли ми будемо розуміти, що саме безпечна перемога, треба підтримувати наших людей, наших хлопців, наших, які відстоюють нашу незалежність, нашу свободу, хлопців Збройних сил України. Це потрібно концерти, але я думаю, що потрошки пізніше. Керівник літературно-драматургічної частини Миколаївського академічного українського театру драми та музичної комедії Богдан Головченко теж долучився сьогодні до нашого ефіру і розповів, як зараз живе театр. Театр хотів би дійсно займатися творчою справою, якою має займатися, але, на жаль, війна. Тому частково призупинили показ вистав, репетиції. Цього, на жаль, немає поки що. Сподіваємося, що все ж таки ЗСУ та, в принципі, взагалі українське військо зможе відігнати ворога від Миколаєва і нам дозволять працювати хоча б в репетиційному процесі. А сьогодні працівники театру залучені як у волонтерській діяльності, це і Червоний Хрест, і інші волонтерські організації, які займаються допомогою якраз Збройним силам України. А наші працівники сьогодні знаходяться і в лавах від муніципальної варти, ТРО, ЗСУ, Нацгвардія. В принципі, наші працівники сьогодні залучені до внесення військової служби і в Миколаєві, і, в принципі, в Україні, скільки я розумію. Що по театру, тобто ми плануємо всі свої вистави і прем'єри дуже заздалегідь, тому, в принципі, у нас робота щодо костюмів і декорацій до окремих вистав, вона продовжується. У нас були закуплені матеріали, як ми і говорили, тому там, де можна працювати, ми пробували працювати, але більшість колективу все ж таки знаходиться на просторі. Ті, хто зараз можуть і хочуть приєднуватися, у нас є така акція «Актори щодня записують відео». Це вірші, це пісні українські, сучасні і класичні. І ми ці відео викладаємо поступово щодня на наших сторінках, соцмережах. А нам здається, і в принципі глядачі це підтримують, що це підіймає бойовий дух як тих, хто залишається в місті цивільних, так і тих, то місто і, в принципі, країну обороняє. Це такий культурний фронт, де ми хочемо пропагувати українську мову, українську культуру, музику, поезію. Тому це такий фрагмент роботи, який ми можемо робити не в театрі, а кожен у себе окремо, де він знаходиться. Тобто, що ми можемо сказати з вами ось на останок нашої програми, так, що кожен насправді займається тим, чи може. Він знаходиться в тому місці, де йому безпечніше, і тим самим він допомагає насправді нашим бійцям, нашим Збройним силам, оскільки він не заважає, бо вона, так? Тобто, це ось, мабуть, основне, не заважати ось у такій роботі. І чому все ж таки варто кожному подякувати і вам за те, що ви почали саме з прапорів, так? Ця підтримка. Ось ці прапори, це не просто символ, це, мабуть, щось більше для наших українців, а я думаю, для тих, хто за кордоном, можливо, навіть не тільки українців, так, іноземних наших друзів, будемо так називати їх, якраз в підтримку і підтвердження цьому я хочу зачитати для вас і для наших слухачів якраз історію, яку мені надіслала волонтерка Євгенія, яка зараз знаходиться в нашому Миколаєві. Далі цитую. «Сьогодні на місце зустрічі мене хлопець один возив, то ми, як в місто повертались, проходили блокпости. Нам сказали відкрити вікно позаду, щоб подивитися, що там. Відкрили вікно, і в нас з машини відклеївся прапор. Наш прапор. А вітер сильний. То той прапорець понесло, а військовий з блокпосту так за ним побіг, що то просто до сліз». Але нас догнав і повернув. Тобто, якраз це і свідчить про те, так, що ми переживаємо не тільки за людей, ми переживаємо за наші сили, і, мабуть, в цьому наша сила. Так, дійсно, це наша країна, ми не можемо її втратити. Це єднання всього людства, і я хочу сказати, що дійсно дякую всім, хто патріотично відноситься до збереження нашої ненької країни. Тому, я думаю, в кожному душі повинен звучати гімн своєї країни, символ яка є дійсно збереження. І перемога вже, ми все розуміємо, що перемога за Україною, але це буде єднання всього людства, єднання всіх театрів. Дякую, що розуміють, дякую, що глядачі розуміють, що це вимушена перерва, вимушений антракт для більшості діяльності. Але я вдячен всім Збройним силам України, волонтерському руху, пожежникам, медикам, волонтерам, багато людям, які піклуються за нашу неньку Україну.
Так, всі вони продовжують залишатися на своїх місцях, в принципі, як і ми працюємо Українське радіо для наших слухачів. Дякую теж вам. Пане Артема, дякую за те, що ви сьогодні завітали. Хочу нагадати, що з нами сьогодні в студії був директор, художній керівник Миколаївського академічного художнього драматичного театру, заслужений діяч мистецтв України Артем Свистун. З вами була Світлана Вовк, Українське радіо Миколаїв. Ми ще обов'язково почуємось, і ми з гідністю носимо звання українця та українок. Що обов'язково почуємось, це буде Україна. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».